Ну що, наводимо красу, тому що без краси ніяк. Бо гриби люблять чоловіків причісаних, а не лохматих. Так що буде залежати, скільки знайдеш грибів. Побачимо. О, зовсім інша справа. Тепер можна їхати в ліс з Оксаною вояж. Ходімо. А, до речі, їдемо ми з одноіменного салону краси. Да, і дивись, слухай, Новий рік на носі, а ми за грибами. 7 ранку. Отже, наша сьогоднішня програма буде проходити в зовсім незвичному форматі. І річ не в тім, що я перед зйомками зробив укладку, а в тім, що замість риби ми сьогодні будемо з Оксаною збирати гриби. То це буде не рибалка, а грибалка. Так, ви дивитесь зіркову грибалку. З вами я, Олександр Безрук. Ходімо. Ходімо. Моя своя лється хвилями світу, вояж несе любов з потоками вітру. Щось погарячкував я сьогодні. З зачіскою дарма дівчинку турбували. Нічого не дарма. Гриби люблять, щоб красиві люди були. Так що у нас сьогодні курси підвищення кваліфікації зі збору грибів земних. Я б сказав, не курси підвищення кваліфікації, а гриби для чайників чи ази. Все спочатку. Тобто тільки початкова форма. Так, Оксана, розповідай, куди ми проїхали. І в мене інше питання цікавить. Взагалі, які в нас шанси сьогодні знайти гриби? Сьогодні 9 грудня. Так. Сніг лежить. І що? Що ми можемо сьогодні знайти? Слухай, гриби є круглий рік. От просто повір, взимку, в спеку, під снігом, в грязюці, в дощ, в пургу завжди знаходяться гриби. Я в соцмережах бачив, ну принаймні вчора-позавчора. Ти щось викладала? Це було це місце? Да. Ти викладала отаку от бадью, Да. якісь, Зеленки, ти сказала зеленки. підзеленки. Ну, є зеленки, є підзеленки. От, ну, це від рядовок. Рядовка сіра, біла, зелена. Зелена Все, це зеленки. я зрозумів, не продовжуй. Да, я знаю лящ-падлящ, я знаю. Ну, будеш навчати мене з падлящами. Ну, потім я тебе буду з підлящами. А поки Гаразд. що ти мене навчаєш з грибами. Все, Ходімо. ходімо. Так, ну шукаємо. Ну, покажи Шукаємо. мені, як ти їх шукаєш, де ти їх знаходиш зараз, бо я не бачу нічого. Ну, треба дивитися. Треба отак от підіймати оці листячки. Так, а ось холмік. А ну, дивимось, дивись. Ось холмік. Це якась, я не знаю, що за штука. От. А оце зеленка справжня. Дивись. Ми її достанемо. І я покажу, що таке зеленка. Ось вона. Треба і собі якогось холміка пошукати. Да. І вони всі ховаються в холміках. Оно. Ні, це не холмік. Так, давай зараз красивенько заложимо, щоб не було. Бо деякі люди, як свинярилом, переривають. А он дивись, ще холмик, можна його перевірити. Ну, дивимося. О, це рядовка хто? сіра. Хто? Рядовка. Рядовка? Да, рядовочка. Сіра чи біла, ну це теж з'їсні гриби. Хоча я їх роздаю, ми їх, чесно кажучи, не їмо, але є люди, які їх дуже полюбляють. Так. Мені ще вчитися і вчитися, не знаю. Що я ніж достав. Ну, ходімо далі. Ходімо далі. А це що? Це до нас вже хтось тут побував? Це оце ж я кажу. Угу. Це такі свинорили. А це що, Оксан? Це може бути і рядовочка, да, і можна взяти. О, і я знайшов гриб. Знайшов молодець, бачиш, а каже, не вмію, не хочу називати. Да. Ага. І оце така сіренька рядочка. Дивись, яка м'ясистенька.
Віриш, вперше чую це слово рядовка. Ну, А є ще якісь назви? Я думав, зимні, що це сироїжка. зимні, до речі, ми на тому тижні і 2 білих знайшли, і поляків знайшли, і маслючків парочку, але більше зеленок і оцих. Зараз сірих всередині грудня ви рядок. білого знайшли? Да. Да. Так, ну це навіть я знаю, що воно не їстівне. О, а Оце. це хто? А Ні, оце це були зеленки, але вони вже не годні. Ага. Оце може бути. Це може бути. Така, бачиш, Що? м'ясиста ножка. Це теж серія рядовок. Вони, звісно, противні в тому, що їх, як починаєш чистити від піска, це ще в корзину треба дійсно класти більш-менш. Ну, у мене вон така кісточка. Це такий професійний грибний ножик. я не зрозумів, думаю, що вона робить. А Ага. тут кісточка. Я то думала, я вію буду фарбувати. І вон дивись, холодний Пензлик. якраз. Опа. Те же саме, сидять. А я тут топтався. Сидять. От. З ними дуже важко, і тому я практично всі роздаю, я просто люблю збирати. Оце можна і викинути. Так. Дивимося, що у нас далі. Йдемо. Йдемо, там от я зеленки поляну знайшла, якщо я її зараз знайду. Так, шукаємо, вон, дивись. Дивись, яка краса. Це ж хіба можна пройти? А той можеш, ось, дивись, вон. Ага. А ну розгрибай. Так, Артур, а ну, Давай. нас двох. Візьмеш? Да. Як ти це робиш? Ти не підрізаєш, ти так виймаєш. Да, їх треба виймати, Цілком? але вони іноді ламаються. Ага. До речі, дуже багато людей вважають, що якщо гриб не зрізати, а вирвати, як вони вважають, з корінням, З грибницею, це я хотів спитати. по-перше, у гриба коріння ніякого не буває. А грибниця – це як соцсеті. Вона йде на кілометри під землю, це мікроспори. І тому Як грибу, соцсеті? да. Я ще І тому знайшов. грибу зовсім байдуже. Чи ти його зрізав, чи ти його викопав. Оксана, ну це ж твоє, я не став його різати. Да. Ти думаєш, що ми тут зараз конкуруємо? Ну, а що? Конкуруємо? Команда «Вояж» проти команди «Трофей». Ага, Поки що рахунок дуже багато один. нічого. Так що всі ці плітки про те, що гриб Тобто твоя треба думка, що зрізати. це зовсім не впливає на це? Ні, ну звісно, не впливає. Слухай. Ну як воно може впливати, якщо грибниця під землею, ти її не можеш порушити. Це треба вже лопатою там копати метрами. Ну, Так. я ж не сперечаюся, просто спитав твою думку. Там просто до бійки доходить на форумах. Одні кажуть, не треба, інші кажуть, як ти, що воно ні на що не Слухай, впливає. я спираюсь на думку вчених. Вони ж все це досліджують. Що ж його придумувати? От пишуть, ой, от моя бабуся, Ага. а от вона молодець, вона завжди зрізала, а не викручувала. Навіщо ви з корінням викручуєте? Тобто вони вважають, що це як, знаєш, як хвіст у ящірки. Знаєш, відрізав і в неї новий вирос, то вони відрізав риб, то він росте. А як не відрізав, то він не росте. Це все неправда. Ну да. Розказую прикол. Ми якось збирали гриби з одним хлопцем. Ага. Чуємо, він так з-під тишка починає як някати, так ходить. Няк-няк-няк-няк-няк-няк-няк-няк. Ми почали з чоловіком реготати. Я підходжу, кажу, слухай, мені почулося, чи ти ходиш някаєш? А він каже, я някаю. Я кажу, а що це за някалки такі? Приманює? А він каже, що я коли був в Італії, він там багато років жив, то каже, італійці, коли збирають гриби, вони якось подзивають їх някалками. І ми так в сміх почали някати. Няк-няк-няк-няк. І що, невже допомогло? Ти знаєш, тільки почали някати, гриби пішли. Так буває. Але коли їх немає, ти хоч някай, хоч не някай, ти їх не знайдеш. То що, давай дуетом? Ага. Ня-ня-ня. Щось я такого досвідченого грибника включив. З розумною пикою хожу тут, щось вишукую. А навіщо, не знаю. Де Оксана? А, он вона жде.
Так, ну я ще з прошлого разу, ще тиждень тому, пам'ятаю, що біля якогось великого заваленого дерева була ціла поляна, ще манюсик. От, десь отут воно. О, ось воно є, дивись. Дивись, ото можеш брати ти. Оце? Да. Ой, дякую. Так. Це зеленочка. Так. Так? Угу. Так. А у мене тут холмік. Ага. Так, дивись, раз. Яка краса. Я б навіть сказав 2 холміка, і он 3 Та холміка. тут ціла поляна, вон холміки. Не наступи. Бачу. Не наступи. Бачу. Оце бачиш. Ти скоро відмовишся від рибалки і будеш не рибаком, а грибаком. А щось він, а ну подиви, він не того? Нічого, він примерший. Просто примерший? Так, да, як ти в морозилку кладеш замерші гриби. Це не страшно. Так, дивись, які красавці. Бачиш? На жаль, такого пензлика, як в тебе, немає. Ну, це ж треба Я купити. акуратненько. А як ти думав? І вони, от, дивись, ножиками так іду, воно таке прямо ж як масляністеньке, таке класне, така вкуснятина. Ну ти кажеш купити, я так вже спіймав себе на думці, що коли ми вийшли, я думаю, щось я не так одягнувся. Я ж тут Ну, задубів, дуже дивись. ну, дійсно холодно. А от 5 хвилин, 10 хвилин я за тобою ходжу, знаєш, як на риболовлі. До першого клювання тобі холодно, потім вже не відчуваєш. Потім уже жарко. І от да? щось я тут таке спіймав. Ну, дивись, у мене Якийсь кураж. запасна є жилеточка така, вона крупненька, вона і на мальчиків, і на дівчинок. Так вже не холодно, вже Вже не спіймав холодно? кураж, давай шукати холміки. Да. Да. Так ти отсюди не тікай, бо вони тут іще можуть десь бути. От, я думаю, це холмік чи це? А, ні, Це вже хтось розрив. це хтось до нас вже Да. холмік І треба, зробив. до речі, все це бажано назад красивенько закопати, щоб у нас не було в лісі бардаку. А он манюська зовсім тут валяється. Дивись, яка красива. Оце такі баночні, їх класно солити, зеленочки. В рибалок є такий термін сковородочний карась. Да, а тут там не баночна. кучка, да? Да. Кучок більше тут немає. Кучок більше тут немає. А тут під цими, ні? Буває так, що підіймаєш якесь дерево. Ми колись такі хаща. Он дивись, он зеленочка красива, О. така масіпусінька. Ми колись в таких хащах, здорове таке дерево лежало, ми з друзями його вчетверох відтягували. Ага. А там ціла сім'я білих. Ну, от. Ні, тут вже Давай нема. назад так мох. А це Поскладаємо. Це зеленочка. теж так зеленочка, само. так? Да, бачиш, ти вже бачиш більше, ніж я. Заточив глаз. Це у нас є друзі, які для них поняття заточити око це мекнути 100 грам до того, як вийти в ліс. Ну так в мисливців так само, навісті Серйозно? прицел вони кажуть. Да. Ну, я не знаю. Да. Я щось в цьому плані якась немодна. Зараз одягаю капюшон, щоб волосся не пошкодити. І пробую лізти сюди. А ну, тут якийсь грибок, наче поляк чи що. А ні, щось незрозуміле. Так. Хай Ой. воно милує. То що, вже не ліземо? А, я бачу, де ти знайшла. Бачу, бачу. Ага. І он ще 2 бачу. Ну, бач, який ти глазастий. Ну, ми я туди не залізу вже. До речі, як українською буде глазастий? Очистий, Очистий, може. оковистий, Ні, оковистий. оковити це з іншої опери. Да. Так. Туди я руки не засуну, мабуть. Ну, доведеться туди таки перелазити. Да, ну хорошо. А ну-ка, давай я отак вилізу. А я. Ой. Так, на карачках в лісі, так. О, Правильно. виліз. Он, дивись, Отже. яка ще полянка. Отже. А ну ти ж, давай сюди з як камери. мене мій батько вчив, що вони сімейками живуть. Да. Треба шукати ще Ось так, поруч. ялиночку ми А цю ну. трошки прижмемо, так, ногою. Так, знімаєш? Так. Хоп. Така штучка. Прикольна. Ну, це, звісно, біда, що вони грязнулі. Але є люди, які зовсім не вичищають. Просто отак от з землі кидають в кошик,
а потім вдома починається питка. Просто тортури. Опа. Так. А вони ще якісь холмики, то теж може бути. Так, щось. Саня мені не допомагає. Раз. Ну, дивимось. І ще один. Так. Все. О, засіли два хитруна. Оце ж красавчик такий. Ой, сьогодні мої друзі будуть щасливі. Оксана, я теж щось знайшов, але мені треба думка експерта. Що? Кажу, я теж щось знайшов, але мені треба думка експерта. Зараз гляну. Ну, я... Не скажу, що я прям такий експерт, що все розумію. Щось не дуже зелений. Це щось не знаю. Краще не Якось треба, воно так? не схоже і на рядовку. Може, це з серії якийсь рядовок, бо їх дуже багато. А так як я більше люблю зелені рядовки. Бачиш, добре, що порадився. Так. Ну, Вилізла. дякую. А це було? Да? От ти мені скажи, будь ласка. От рибалка. Ну це ж можна сказатися від скукотіща. Ти просто сидиш, ти не рухаєшся. Це, ну я не знаю, це можна вже всі книжки перечитати, всі плітки передивитися. Ну, по-перше, Ну ж це ж нудятіна. різні бувають рибалки. Якщо це А ну, рибалка давай на тут. хижака, то ти не сидиш ні секунди. Ти ходиш і кидаєш. Кидаєш, тягнеш. По-друге, ух ти, а хто це? Я думав, це боровичок якийсь, Ні-ні-ні. то лістик був. Клас. Це з серії рядовочок молоденьких. В общем, я зрозумів твій натяк. Наступна з тобою програма, а ну наїдь на мене оператор. Наступна з Оксаною програма буде на хижака. Поїдемо, я тобі покажу. хижака. Як це? Ну гаразд. Зовсім не нудно. І ти то Може. ні секунди не сидиш. Ти думаєш? Да. Мені здається, Я тебе переконаю. це нудно. Бо тут ти ходиш, в тебе міняється картинка. Кожну секунду ти бачиш інший пейзаж. Тобі цікаво, тобі красиво. От. А там ти просто сів в одну точку і все. Та ні, то ти не на правильній рибалці була. Ну, мені хижака цікавіше їсти, тому що ми м'яска не їмо, і тому рибка для нас це така головна їжа. Ага. Рибка, гриби, до речі. Оксан, а що це я знайшов? Це теж сісне. І в тебе є, такі, да? це ж серія оцих рядочок. О, Бери. це можна брати, так? Да. Це з'їсне. Придумай. Ну, ти знаєш, є люди такі, які, наприклад, крім білих, зовсім нічого принципово не беруть і Це не їдять. На Карпатах так Але люди. я вважаю, що якщо Боженька створює таку красу, то зовсім не можна відмовлятися від того, що дає тобі Всесвіт, природа. От. В кінці кінців ти завжди можеш когось пригостити. Вон, дивись. Так, оце я не знаю. Це Він теж нормальний із- щось він якийсь? Чи ти, Да, як ти да, казала, да, з морозилки? нормальний. Нормальний? Ну і що? Ну, приморожений може бути. Ага. Так, що ти холмика диви, як ти знайшов? мене вчила, я вже знайшов Молодець. холмик. Бачиш. Це виходить. О. Я тобі скажу, що зовсім нормально і справедливо, коли учні вже, як це сказати, превозмогають, переобганяють, чи як це сказати. Переганяють, да. Це в мене на моїх передачах теж на риболовлі. Я просто радію, коли якусь дівчинку привіз, співачку або модель, вона вперше в житті тримає. Звісно, модель привезти, то завжди будеш радіти. Я не за те. Радію, коли вона мене обловила. Ну да. Так. Дивимося, тут бачиш якісь чи сліди, чи я не знаю. Ти ж у мене шапка Так, якась. ось. О. Да. О, диви, я навіть теж знайшов. А тут теж поляночка оцих штучок.
Так, хочеться зелен. А вони зеленки, Щось бачу. трошки є. Що, щось знайшла? Ось зеленка, мабуть. Слухай, а ти кажеш зеленки. А от я колись збирав зеленки, вони були в піску і такі круглі, наче шампіньйони, тільки зеленого кольору. То хіба не зеленки були? Я ж не бачила, мабуть, і зеленки. Ну так, а тут зеленки такі от, ну, не такі А зеленки. вони різні, ти Різні? білі іноді бувають такі на короткій товстій нозі, а іноді. Та А то ну, круглі, хапай, просто, ото зеленка, бачиш, просто красиво. круглі, як шампіньйони вони були. А ти щось Ну, почала давай. розповідати про риболовлю, що основна їжа була, там ці гілляки тріщали, я не все розчув. Зараз основна їжа риба, тому що ми м'ясо не їмо. Ми А. відмовились від м'яса зовсім, А. тому що коли я глибоко понурила, що таке м'ясо, і як у нас вирощують тварин, і що вони їдять, і що їм ширяють, то зрозуміло, і як їх вбивають, до речі, то крім поганих там гормонів, адреналінів і всякої хімії і з антибіотиками, ми нічого не їмо. Ну так, зрозуміло. Це якщо не занурюватись у всякі там кармічні штуки. Це навіть для тіла не корисно. І тому я це ізучила глибоко. І вирішила, що будемо рибу їсти. І гриби. Гриби, риба, молочка, яйця. Ну, в принципі, ти мене сьогодні вже підсадила на гриби, а тепер моя черга, я тебе підсажу на рибалку. На ту, яка гаразд. не нудна, як ти кажеш, що не книжки читати. Ну, чесно, навіть мені важко уявити, що на рибалці може бути так цікаво, як на грибалці. Зараз корзинку Ну, візьму. спробуємо. О, це воно чи не воно? Воно, Ну, бери. тоді допомагай. Бо тут їх забагато. Мені одному. Так. А хіба це вони? Ну, ти знаєш, що це з якихось видів опеньок, але я їх не дуже правильно знаю. І тому давай ми залишимо їм тим, хто в них шарить. Це якась зимова опенька, але не та, яку я люблю. Цілком підтримую. А А ось ото дивись. вже вони, так? Да? А оце вони, можеш залазити в цю А, такі ось, хащу. я думаю, вони. Ось дивись, тут просто зеленки на зеленках. Так. Поїхали. Раз. І які вони гарнюсінькі. Дивись. Отак от я зараз повикладаю, а потім буду чистити. Он в кожній лунці по декілька. Бачиш, що робиться? А це? Що? Сірі. Так, це з них. Це з'їсни. Добре. З'їсні. Так. Так. А ну подивись, холмики. Ага. Бачиш? Холмик раз, холмик два. Так, Некрасивий. бачиш, зараз учень перевершить свого вчителя. Я все рівно тобі все віддам. Да, а чи не я тобі? А мені на що? Ну, будеш Ти готувати. знаєш, що з ними робити, а я. З мене кулінар так собі. Я їх... Ну, всьому ж люди навчаються. Так. Ой, які красуни. Це А красиво. потім влітку привезеш їх на рибалку і скажеш. Пізнаєш? А Дістанеш чому банку. влітку? От ти тільки Ти що хоч взимку? вразився, щось там намікав. А Ну, що так мені? я думав влітку, а що А, зимою Слухай, не я можна? людина, яка може в прорубь, знаєш. Та поїхали. І що Давай. мені боятися? Я холоду, звісно, боюся. Але налаштувати свій мозок і скупатися там в холодній воді Ти можеш, так? я можу, да. Ну, зараз така пора, що ти не зможеш знайти гриби, які просто сторчать і тебе чекають. Це холмики. Шари немає зараз. Немає. Або в мху, або в травах, або в ялинкових оцих голочках. Щось Оксана пробігла. Думаю, це не їстівне, чи це ти мені просто Ні, залишила? воно Оксан? їстівне, але я шукаю більше зеленки, бо у мене... А, то це воно, брате? Да. Ага. Бо я ж сам просто боюсь. Такі чистенькі майже. І не треба чистити пензликом, як пані Оксана це робить. О, то ми вже трошки, як я кажу, на риболовлі від позора ушли. Я вже не то, що там 1 к 20 був рахунок між командами
вояж і трофей. Ходімо далі. Ми, може, ще й переможемо. А взагалі, як мені подобається формат цієї програми. Не в тому плані, що я за красивою жінкою хожу з ножем по лісу, а в тому, що я йду собі на розслабоні. Ні про що не треба думати, нічого не треба робити, просто йдеш, а тобі кажуть, он диви там, он диви тут. Якщо щось не зрозуміло, є в кого спитати. Просто супер. Все, переходжу на гриби. Тут можуть бути опеньки, Ага. можуть бути якісь поляки, Ага. але, чесно кажучи, сьогодні я, крім рядовок, нічого не бачила. А вони смачні? Да. На що схожі? На що схожі? Дай я подивлюсь, що це. Так, на вигляд, начебто поляки. Такі. Ні, оці ні, Ні, ці, я маю на увазі, рядовки, як ти кажеш. Вони такі м'ясисті. Та ні, поляки вони більш плотні, і у них. Ну, поляки це білий гриб для бідних. Я так розумію, так? Да? Ти знаєш, він не такий смачний, він просто красивий. Поляк. Якщо б його порівняти з масльонком, то масльонок. Ну, а оце, дивись. Оце з'їсний гриб. Дивись. А, ні, не буду його трогати. Це називається гриб. Сморчок чи що це? Ні, сморчки вони весінні. Це зонтик. Я його брати не буду, тому що коли багато зонтиків, то їх можна брати. Ну, він такий вже дохленький трошки. Але це він відноситься до отряду шампіньйонових, і тому його навіть не треба не варити, нічого. Його на сковорідочку, якщо він здоровий зонтик такий, знаєш, він відкривається. Прям зонтом таким. То в паніровочку, яєчко, і на сковорідку, і в тебе на смак, наче курина відбивна. Клас. Да. А коли вони закриті, і ще маленькі, їх можна фарширувати. То теж дуже смачно. Ви дивились кулінарний блог від Оксани Вояж. Да. Так, А ну тут вже бачиш, довго пригорочок? ходимо і ще щось хочеться знайти. Ні, я маю на увазі тебе пригорочок цей. А, стой. Це що? Вон, дивись. О, та це ж те, що ти любиш. Це не зеленки, але це Ну, оце наші. непогані грибочки. Це воно? Да. Що, і все, я більше і не бачу. Це, мій батько їх називав предатель. Оці гриби, які один стерчить, він каже, о, це предатель, зараз я його. І може, потім там починає десь- ритись навкруги А і там- виколупує цілу корзину. Да? Ага, і там ховаються ще такі ж Ага. самі зрадники, да? Оксана, а де Оксана? Оу, Це ж. Ой, це з'їсні. це ж воно, так? Да? Да, воно, бери. Ага, їх тут багато, я можу поділитись. Та дякую. Я ще з тобою поділюся. І я дякую. О, та тут є. Є і є. Ну, О! ще пару штук. Хорошо. Так, оператор, ти бачиш краще, дивись. Може ти щось знайдеш? А, ось ще один бачу. Не один навіть, а ціла родина. За столом одна калина. За вікном. Так. Отут зеленка є і мухомор. О, пішли мухомор знімати. Дивися, оце мухоморчик. Ну він уже дохленький, але зараз залишки, можна їх тільки так побачити, вже такі полузадушені, як то кажуть. Ну і кажуть, що там, де мухомори, там десь поруч білі. Це правда? Да. До речі, мухомори це теж корисна їжа. Ну, я чув про це. Да. От, їх збирають, їх сушать, але вони повинні бути яскраво червоними. Не блідними, не от є ж такі зеленкуваті, і білі мухомори, є такі помаранчеві, а то яскраво червоні, прям криваві. І їх сушать, потім на кофемолочку, і є якась там програма мікродозінга, і приймають по цій програмі, і воно там від всіх хвороб світу. Коротше, там і антиоксиданти, і
там антионкологія, що завгодно. Ну так начебто ж, якщо його правильно приготувати, його можна їсти. Це їстівний гриб. Да, Да? ну в голод то люди їли мухомори, що їм залишалося робити. І багато тварин, наприклад, лосі, вони їх їдять як Да, ліки. я знаю. Вони їх так прям підряють, он дивися на чим. А я тобі тут хочу показати, а ти мені там. Оце твоя поляна, дивись і ззаду скільки. О, Оце ти хто? прийшов. І мухомор. Диви, який в мене більший. Диви. А це мухоморчик. І це А такі... он ще дивись, який більш-менш красивий. Ой, клас. Так, давай. Бо Оксана там теж знайшла поляну немаленьку. Я ось ці 3 так виймаю. Давай 3, збирай. 4. І почну чистити. Дивись, а он мухоморчик іще один є такий. Вже теж він ось чуть-чуть, і він уже, бачиш, м'якенький, не тугенький. Ну, вже запізно, їм уже холодно. Вони ніжні. Так, отут він ще сидить рядовочка. Ще один мухомор. І тут мухомор. Тут ціла плантація мухоморів. Ну да. Он дивись. А, вже Бачиш, бачу. Раз, два, 3. Ну, І я десь поруч поруч пошукаю. тут ще треба шукати. Ага. От, щось трошки є. Рядовка. Да. Ось є, бачу. І тут бачу. Зеленочка. Зеленочка. І тут бачу, і тут бачу. Опля. Ой, яка красуня. Ну що ж ви такі завжди замурзані? Що ж ви такі грязнюлі? Їх коли готувати, багато людей знімають цю корочку, верхню шкурочку. Отак от, ну як з цих, з маслят. От. Але, в принципі, вона з'їсна, просто що там пісочку забагато. І якщо вміло їх декілька разів мити, їх треба замочити спочатку в солі. Диви, що я знайшов. О, який геніальний чоловік. Естетично. Ну, я тут знімав. Дуже красива. Красиво, в тебе да? полянка. Естетика. Цілий кущ оцей краси. Угу. Ну, Оксана розповідала, як їх треба готувати. Дивись, чисти отак знімай. Не впродовж. Що впродовж? Коли чистиш, щоб не зрізати кучу м'яса, а зрізати. Отак на себе просто? Да, А ну покажи. дивись. Покажи в кадрі. Отак. Отак краще. Раз. Ага. Отак. Бо І у тебе кінчик тільки, а так ти зрізаєш цілу таку балабуху. все зрозумів. Як казав класик, я сам себе обкрадую. Да. Ні, ну іноді так буває, вони і ламаються, і все. Угу. О. Вони? А ну, Ну, дивись, яка краса. Дивись, яка естетика. Да. Раз, 2, 3. Все, більш нема. Це справжні зелені. Да. Це зелена рядовка. Справжня. Он куча. Ну, придивись у ті кучі, будь ласка. Ні, ну ти далеко пішов. Холмики? Оці два, Бачу, да. бачу. Оце. Бачу. Так, і у мене тут. О, який. Да. Оце ми знайшли з тобою. Рибаки кажуть, попав на рибний водойом. А ми з тобою знайшли Да. золоту жилу, чи як? Ну да. На грибний водойом. Бачиш, а ти думаєш, що гриби збирати не цікаво. Ну, знаєш, рибаки кажуть, не важливо, куди їхати на риболовлю, важливо з ким. Я тобі скажу, тут приблизно те саме. Ну, типа, да, але ж тут же більш романтично. Бо в тебе картинка міняється. І дивись, і в принципі ж це ж ліс зимовий. Ми ж всі бачимо, що і сніг є. Так що сьогодні тут зима. Я хотів заспівати. Да. До речі, колись. Це ж і пісні її ж вже більше 20 років. Знову тільки хотів спитати, якого року ця пісня? Мені здається, десь 90-х чи початок 2000-х, так? Ну, їй більше 20 Більше років 20, цій да. пісні. Це колись мене продюсером була компанія GRC, і мені продюсер поставив таку задачу, каже, слухай, напиши якусь пісню про зиму,
Але щоб вона була настільки легка, щоб всі люди просто з першого разу хором її співали. І тому я, коли написала цю пісню, вийшла вперше її співати, кажу всім, так, завдання для всіх одне і те ж саме. Взялися за руки і співаємо 5 разів, або скільки там, зима, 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 зима. Да, 5 разів. От. І всі заспівали з першого разу, і всі приспіві співають. Так що, дійсно, пісенька лігусінька. Ну і вона і зараз десь в ротаціях я її чую. І кап-кап-кап, твій хіт. Ага. Зараз грає десь на радіо, я нещодавно чув. Да, люблять і кап-кап, ну теж ж прилипалки, розумієш? От. А ну ці ж пісні, вони ж були російські. Я пам'ятаю. Ага. Усміхнулась віконце зима. Не сумуй, бо ти ж не сама. Бо в оселю різдвяну прийдуть гості, неждані чепурися, часу нема. Зима, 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 зима. Устами сніговими обіймам. Постій та зупинись, крижинці посміхнись. Зима, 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 зима. А ну, в кого важча? Та в тебе, бо що в тебе пластикове відро. Та-да, в тебе справжня корзина. Така про творчість, може тут в лісі і поговоримо, щоб не біля так, машини. запитуй, будь ласка, що мені шкода чи що. Та запитати хотів одразу про все, але я знаю, є одна відповідь, яку ти ненавидиш. Але ти мені сказала, питай. Це була домовленість. Да, Попередня була домовленість. Хай мене не хейтять глядачі, Ні, які я знають. просто сказала, що питай все, що захочеш, мені нема чого ховати, я відкрита людина, я справжня. Я ні під кого не кашу, нічого не притворяюся. Яка є, така є. Ну питання ти знаєш, яке? Ти дуже недовго пропала з радарів. Да, я пропала була, ти знаєш, чесно кажучи, я спочатку якось стидалася розказувати, чого я пропала. Але потім я, коли зіштовхнулася з тим, що багато людей через це пройшло, і я зрозуміла, що про це треба навпаки розповідати, не стидатися. Я в свій час дуже страждала панічними атаками. І коли мене чоловік пару раз з концерту вивело, коли у мене віднімалися ноги, починалися сердечні приступи, це ж приступи, вони ложні. Тобі лікарі кажуть, не бійся, це ложний приступ, ти не бійся, ти не помреш. Але коли в тебе тахікардія, болить серце, ти розумієш, що ти зараз помреш від сердечного приступу, то, звісно, ти не віриш в те, що він ложний якийсь. От. У мене на той момент організм відмовився від їжі, від сну, від води. Я просто засихала. От я ж не повна так прям дуже, да? Я важу зараз 55 кілограм. А тоді я важила десь 45-46. Я була така просто, ну, звісно, я зникла, тому що любі запрошення я не могла приймати, бо я була страшна. У мене повпадали очі. От. В салоні я почала зносити такі рясні юбочки, спіднички. І коли мене клієнти ж теж так думають, що зі мною сталося, і починають мене запитувати. А я дуже не люблю щось лукавити, але мені приходилось сказати, що я на лічебному голоданні. Що я це голодую, сижу на воді, а насправді я просто не могла не їсти, не пити, я засихала і все. Ну, це була така історія, вона довго тягнулася. І в цих ситуаціях лікарі ж нічого не знаходять. От ти приходиш, вони кажуть, ти здорова людина. Там, я займаюся спортом, я не палю, я не п'ю, я правильно харчуюся. Де воно взялося? От. Але потім, коли вже робили ауродіагностику, я практично тоді без аури жила. Ага. І це було втручання в енергетичну систему, не в тіло, а тіло вже воно віддавало. Ну, в народі такі пробоїни називають порчею. Пороблено. Да. От. І тому я вже духовними практиками мене дійсно не лікарі врятували. Хоча я приймала там пачками спочатку антидепресанти, коли я зрозуміла, що я зараз печінку викину свою, просто вона вже не витримувала.
і шлунок. Тоді я вже почала працювати. Зараз вже нормально? Так, почалася війна, то трошки я переживала, що воно може Ну, повернутися. то ти здоровою людиною дах з'їде. Так. я Трошки тебе повернулися розумію. ці тремори, ці всякі тахікардії, але я взяла себе в руки. Ти Я не виїжджала навчилася за кордон? молитися. Я навчилася дійсно якимсь духовним практикам, бо таблеточка це проще за все, але вона тебе руйнує ще скоріше. Спочатку війни ти ж не виїжджала за кордон нікуди, в Києві За була. кордон не виїжджала. Ми виїхали на Західну Україну, ми були в Пилипці. І, до речі, якщо ти пам'ятаєш пісню «Повернешся живим», я її написала прямо в машині. Машині, да? Я То це свіжа пісня, зовсім нова. Це пісня на початку війни. Ми поїхали десь на 10-й день війни, коли я не збиралася нікуди їхати, але чоловік каже, я коли прокинувся і побачив, що в тебе губи сині. От. І я тоді теж почала дуже худати, погано мені було. І він каже, ми повинні поїхати, бо ти зараз знову повернешся к своїм атакам панічним. От. І оце ж по дорозі на Західну, коли я побачила на блокпості цих молодих хлопців, мені так стало страшно, бо вона ж теж саме ж син, дорослий, все. І мені одразу прийшла думка в голову, повернешся живим, ти ж на своїй землі, доки я жду, ти не загинеш, синку. Ось така пісня. Але мелодії у мене не було, я написала по дорозі вірші, а вже коли там приїхали, мелодію, до речі, писати без фортепіано, без гітарки дуже складно. Важкувато, да. Тому що, ти шукаєш мелодію, ти експериментуєш, ти можеш так, красиво, так некрасиво, ти можеш порівнювати. А коли в тебе немає інструменту, то це важко. Але була така екстремальна ситуація, що і мелодія прийшла в голову. Так що я думаю, що ви, може, і чули цю пісню «Повернешся живим». І, до речі, я там наказую, я не прошу «повернись». Я наказую, ти повернешся, бо я тобі наказую, бо ти на своїй землі. Звісно, чув. Чекає мати сина в рідній хаті, тремтить ікона з образом Христа. Навіщо в свої 20 ти в солдатах? Та в мріях моїх все було не так. Твій брат посмів піднять на тебе руку, і сиплять ночі градами ракет. Та не придумав Бог таку науку, щоб зрозуміти їх менталітет. Повернешся живим, ти ж на своїй землі, доки я жду, ти не загинеш, синку. Повернешся живим, у Бога я молю, щоб він віддав тобі мого життя частинку. А що раніше з'явилось? Салон чи пісня? Якщо, дивися, до речі, оце дуже манюсінькі зеленочки, дуже крошечні. Я тобі скажу, що салону 32 роки. І от в слідчому році буде 33, я кажу, вік Ісуса Христа. От. Але як порівнювати? Якщо чи писала я пісні, чи співала, то, звісно, писала і співала ще в школі, в музичній школі, на всяких КВНах, на всяких школьних вечірках. Писала байки, якось я така творча, мені легко дається щось придумувати, щось створювати. То, звісно, я ще тоді щось писала, щось співала. Але потім вже пробувала себе в нічних клубах, в ресторанах. Кавера співала на своїй нічних клубах чи свої? Ні. Я співала Мадонну, Тоні Брекстон, Теніту Текарам, Крісарі. Я співала фірму. Або якісь там Аллу Пугачову. От. А потім до мене підійшов
один якийсь чоловік і каже: слухай, ти якась така вся не українська, ти десь з Прибалтики чи що? Я кажу, та ні, я не з Прибалтики, я місцева. А він каже, та в тебе все не українське, в тебе голос якийсь не український, і зовнішність якийсь стиль в тебе не український. Чого тебе не видно ніде? А я кажу, ну, не знаю, я тоді ще не думала стартанути на естраду, бо я розуміла, що це недосяжне щось. І тут він мені каже, слухай, давай я тебе познайомлю з компанією GRC. От. А це був Валерій Горлов. Це той хлопець, з яким я співала пісню «Не со мною». Якщо пам'ятаєш, да, кавер-версія на «П'ю кіпой». Я написала текст «Не со мною». Пам'ятаю. Да. І це рок-музикант, бивший лідер групи «Скандал». От, він свій час там всю Америку, всю Європу приїхав зі своїми гастролями, він такий вже був досвідчений. І він каже, ну, в тебе таке щось є, ну, таке, як у нас на Україні немає, ти повинна десь бути. Каже, давай я твої пісні. А тоді вже у мене була авторська «Кап-кап». От. І що ще у мене було із авторського? Щось я вже не пам'ятаю, щось такі починаючи якісь пісні. От. І він показав цьому ж Володі Артеменко, той каже, блін, так класні пісні. І оце тоді мені стало продюсувати, я підписала контракт з компанією GRC. От. І вже тоді, да, вже почалися зйомки кліпів, там їздили і в Москву знімати. І, в общем, я вже не витрачалася на шоу-бізнес. От. А потім компанія GRC, у нього було багато проєктів. Їм стали вже нецікаві артисти, тому що вони почали знімати художнє кіно. І вони вже так потроху-потроху. Я пам'ятаю, що тоді компанія GRC, крім мене і Горлова, ще продюсувала. Ягольник їм продав групу «Іграшки». Пам'ятаєте? Та пам'ятаю, звісно. Рамашки. Пам'ятаю. О, да. Потім групу Медхец, потім групу Гавана. Коротше, він набрав дуже багато проєктів. А потім, да, він почав знімати кіно, і якось ці проєкти самі по собі і пішли. От. Ну, і потім, да, вже трохи пізніше я вже столкнулася з панічними атаками, і я вилетіла. Бо запрошую то туди, то сюди, а я не можу з'явитися, бо всі ж звикли, що я повинна бути така, ну, тендітна, а тут я спічка-дістрофічка, одні кістки. От. Так що шоу-бізнес – це така штука Тут жорстока. хтось вже до нас, хтось до дивись, нас порився. ти бачиш щось? А це що? А це що, наривай? Я думаю, підозрюю, що це маслюк. Ну, не зламаю, так от, Ага, ножка якась можна ножиком коротенька. Здається, точно маслюк. Ну, так, да, справжній маслюк. Давай я його чистану. Так вони ж теж стайні гриби. Ну, зараз я сумніваюся, що прямо їх була стая. От. Це зеленочка або этот самий. Ні, це щось незрозуміле. Да. Так, тримай маслячка. Ой, це мені? Дякую. Да. Я все рівно ж тобі віддам. Ні, я тобі віддам. Ти Будемо мені? А що я зараз буду робити? сперечатися. Продавати? Будемо сперечатися. Мене, до речі, підколюють, кажуть, ну чого ти не зробиш грибний бізнес? Ну. І я кажу, та якось не знаю. Не готова, бо цим треба займатися. І потім, якщо в тебе твоя улюблена справа перетворюється в гроші, то вона вже перестає бути улюбленою. Це як в мене рибалка. Мене Це ти люди починаєш- питають, коли на рибалці був, я кажу, не підколюй мене, ну яка рибалка? Ну. Дивись, теж той самий Ага. мухоморчик. Бо ти потім будеш вираховувати, а скільки ти бензину витратив, а куди ти їхав. А ми ж їздимо, ми ж ніколи нічого не рахуємо. Ми їдемо і кайфуємо. Отож. Оксана, Оу, а що це я знайшов? ну, Це покажи. польський чи це боровік? Ні, слухай, це опеньок. Це Опеньок? Да, причому класний. А чого він один? Так а це не зрадник, як я казав? Ні, Може тут ні, щось ні, хтось збоку ще є, може їх пошукати, Ну, це а? треба шукати. Але щось я підозрюю. Просто в цьому році я опеньок не бачила. Ну, так одинично. Новачкам А так, щоб завжди стаями. щастить, ти ж знаєш. Ну, так. Да. Ну подивись, Це може ти щось. сьогодні виграв змагання. А зараз ще білого знайдеш.
Я виграв змагання, коли знайшов мікрофон, який гостя загубила. Ви ж нічого Ні, не ти знаєте. знайдеш біле, Оксану Вояж помножиш на 0. Ладно. Ну, моя гостя сьогодні загубила мікрофон в лісі. Уявляєте? І що саме смішне з цього цього? Ну, шукати оцей мікрофон в лісі, це як шукати, ну, голку. Самі знаєте де. А хто його знайшов, гадайте я, самий зрячий. Але я його знайшов. Завдяки спритності, неспритності, як це сказати, розуму мого геніального оператора. Він виключив мій, включив той, ми бігали по лісі і як дурні орали, ау-ау, а він слухав, де ближче. Ну, коротше, сьогодні була не тільки зіркова риболовля, а ще й, як правильно, охота на лисиць, воно правильно називається, так? Да? Ой, таке. Оксана, Що, слухай, тобі шапочка якась дивна, ну, чесно. я хотів спитати, що це? Куди я Що потрапив? це? Ой, це вкуснятина. І тут, до речі, гриби з цього лісу. Ось вони, це зеленки з цибулькою. Тут у нас тушкована картопелька з грибами лісовими, самими різними. Тут, ой, треба закривати, бо воно гаряче. Тут у нас млинці з тунцем і з рисом. Ти їх куди-небудь? Млинці з тунцем. Я ж дуже люблю готувати, до речі. А тут млинці такі, вони ніжні, з порошком і з яблучками. Я багато чого До їв, чаю. ти не зрозуміла запитання. Ти мене запрошувала збирати гриби. А це що, ти чарівниця? А це що? Це... Скатерть-самобранка? Ну, це в нас традиція така. Ми гриби не збираємо без смачної їжі. Бо я також люблю кухонь, як і, як це сказати, А я люблю ітін. Погнали. Поки воно не... Так, поїхали. Не Хто за ким охололо. ухажує? Ну, ти хлопчик, наче в ресторані ти, а я хазяйка тут готувала, то давай, мабуть, я. Цілком згоден. От, тому, ну що ж, давай пробуємо. Що тут? Тут картопля в нас іде з маховиками, маслюками, от, і поляками. Да, так, трошки мені можна. Так, ну зараз Може, я приберу вилку? Нічого. Я впораюся. Так. Я, до речі, ще не пробувала, тому що це зранку. Все це з 6 ранку Сьогодні? готувалося. Да. Ти що? Тому воно гаряче. Закривай бігом. Ну що, я тобі алкоголь не пропоную. Ні. От, і сама його не Бо я і вживаю. тверезий дурний, мені не треба алкоголь. Да. А для таких неадекватних хлопчиків у мене є кое-що. Що? Це березова чага тут, гриб трутовік, березовий так само, губка березова, плюс куча трав заспокійливих під час війни, це дуже корисненько, і шипшина. Так що будемо вживати. З цього всього я зрозумів тільки, що там щось заспокійливе. Є. Ну, я тільки за. Хорошо, поїхали. А чекай. Давай одразу попрощаємось. Тож на цій Давай. позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. І за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь глядачам телеканалу Трофей. Що ж можна побажати, коли ми всі знаємо, що ми всі хочемо? Оце хай воно збувається, те, що ми всі хочемо. А щоб ліс був для вас така отдушина, щоб ви завжди знаходили час поєднатися з природою. Бо це дуже крутезне, це дуже заспокійливо для душеньки. І ти не думаєш, а що там, де там летить, не летить, а ти тут просто кайфуєш і відпочиваєш. Оксана, дякую тобі за сьогоднішній день. Перша половина була просто чарівна. Я й не знав, що я так люблю збирати гриби. Результатом там всі бачать. Ну, а тут, я бачу, друга половина обіцяє бути не менш чарівною. Ну, пробуй, може навпаки. А я нагадую, що ви дивилися, я не знаю, як сказати, це новий формат моєї програми. У мене програма «Зіркова риболовля», а тут, я не знаю, будуть, може, зіркові Гриболовля. гриби, це перша Гриболовля. зіркова гриболовля. Ну, а гостем моєї сьогоднішньої програми була відома українська співачка, заслужена артистка, оксамитовий голос України Оксана Вояж. Дякую. А біля красивої жінки був, як зазвичай, я, Олександр Безрук. До нових зустрічей Красивий на телеканалі Трофей. Бувайте! Кап-кап-кап по тротуару, кап-кап-кап.